10 днів з сухими кранами так живуть мешканці декількох будинків на вулиці Бехтерєва у Самарському районі. Вони не знають, коли знову потече вода. Про відключення їх ніхто не попереджав. Зневоднені жителі впевнені, допомогти їм має обласна ветеринарна лікарня, адже саме на її балансі знаходяться будинки. У ситуації розбиралася Інга Мартиросян. Поряд з обласною ветеринарною лікарнею – декілька старих будинків. У них мешкають колишні її працівники. Нині пенсіонери та інваліди. Майже два тижні вони не можуть ані їжу приготувати, ані покупатися. Я не можу сварити себе борщ, тому що мені треба тягнути, а в мене больна нога. Ми в останнє час користуємося тільки влажними салфетками, умиваємося, і все остальне купання у нас відбувається цим. Голови у нас не помиті. Питну Світлана Володимирівна змушена купувати в магазині, а ось за технічною ходить до сусіда. Він ніби відчував відключення води, тому набрав цілу цистерну. Та й його запаси, зізнається, вже вичерпуються. Ця вода знаходиться як НЗ. Ну, вона вже кончається, тому треба знову, щоб підключили воду. Мешканці скаржилися усюди і у першу чергу звернулися до начальника обласної ветеринарної лікарні. Той розмовляти з колишніми колегами відмовився. К нему мы уже и не идем, потому что он сказал, чтобы я вас здесь не видел. Далі звернулися до начальника обласного управління ветеринарної медицини. На мой вопрос, Короленко, почему вы не ремонтируете водопровод в течение 20 лет? Он говорит, отвечает мне, что эта труба идет к вам, и вы самостоятельно должны делать. Поспілкуватися з тим самим Леонідом Короленком нам не вдалося. А ось у ветеринарній лікарні ситуацію все ж таки прокоментували. Проблема в тому, що ці приміщення приватизовані. Мощностей в даних приміщеннях ніяких нету, які касаються обласної лікарні. На якому основі ми, приватні особи, будемо ремонтувати цей водогон? У ЖЕКу Самарського району так само відхрещуються від водоводу. Кажуть, він не їхній. Може бути, не дома і приватизовані, але сіті то знаходяться на балансі цього підприємства. Жителі можуть ремонтувати тільки внутрі домів свої сіті, а підводящі сіті – це має робити балансодержатель. Поки з'ясовують, чия труба, люди без води. Востаннє водопровід капітально ремонтували ще у 93-му, кажуть мешканці. Відтоді усі проблеми вирішували власним коштом. Але зараз пенсіонери не мають на це грошей. Ми не в стані, ми не можемо його ремонтувати. Ми відірвані від життя і нікому не потрібні. Чи повернуть постачання в будинки – незрозуміло. То жителям доводиться запасатися терпінням, адже водою не встигли. Інга Мартиросян, Владислав Камишин. Деталі.